лишает не то, что льгот, нас лишает просто возможности выжить в этой стране. Чтобы мы инвалиды чем пожертвовали, да? А вопрос? Когда трогают пили наши, не тыкают нам эту компенсацию их деньги, чтобы не заберут. Когда трогают пили. Чем можно пожертвовать? Ну, инвалиды другие руки. Да, да, даже первые, да? 2500. Максимум это у инвалида первая, вторая группа, это пенсия до 3000 гривен, да, это максимум. Да. Скажи, чем он может пожертвовать в данном ситуации? Що я вам скажу? Може, ми чимось і могли пожертвувати, якби в нас було іще здоров'я, якби не було у нас стільки болячок, які ми заробили там, ліквідовуючи катастрофу. Ми в той час ми працювали не тільки для себе, ми працювали для всієї України. А сьогодні, правильно він сказав, для світу, а сьогодні чогось починають з нас. Я моєї участі, моєї десниці в тому краплини, тому що вона стала в такому стані, в такій дупі, немає. Я те, що від мене я робив, то чому, скільки будуть на мені, ну що ви, ну, заберіть, я віддам ще цю фурточку. У мене ще залишилася в ганка на згадку про ті події. Я піду і вийду. Що з мене ще можна взяти? Чим я, якщо я тоді мені лягти тут зовсім, чим я можу пожертвувати? Скажіть мені, будь ласка, пенсію, яку робив після Чорнобиля, всі платили, не що не по трудовій, не по тому, а платили 120 гривень, записували в тому. І зараз за пенсію за 1800 гривень. Це що мені віддати? Що ви думаєте, я можу віддати? Скажіть, будь ласка, я вам задав те питання, що я можу віддати, чим я можу ще пожертвувати? Чим особисто ви готові пожертвувати, щоб втримати Україну на плаву? Бо зараз важка ситуація. Я фінансую два центри. Один займається розробками стратегічних реформ в сфері безпеки, екології, гуманітарній, інші економічні реформи. Ми готові, і я це фінансую, запропонувати свій пакет реформ, який може бути використаний на додаток, якого прийме за базу уряд, може бути використаний за основу, який дасть Україні можливість врешті-решт вийти з цієї економічної кризи. У нас є такий пакет, я це буду фінансувати, буду продовжувати, тому що я бачу єдиний вихід через нормалізацію економіки країни. За скільки часу у вас буде цей пакет? Він у нас є. Він у нас є, ми його презентували. Фінансовий промисловий олігарх відвращається з кожним днем все більше і більше, щоб знайти любов. У нас требования одни и те же. Перевод на момент подписания кредитного договора, списание всех пеней и штрафов. Право первой руки выкупа. Да. Ограничение залогом одним. Ребят, если мы не будем сейчас отстаивать свои права, они сейчас уйдут на длительные каникулы. Чтобы были рабочие места, чтобы были деньги на заработную плату и пенсию, на те же самые зарплаты учителей, на те же самые годы. Сказали, президент України не бідна людина, може попрацювати на благо нашої країни, може, не бідний Яценюк, може безкоштовно попрацювати разом з урядом, може. Вони всі майже мільйонери, так же саме і Ложкін у президента. Тому наша пропозиція призначити всім державним органам, депутатам Верховного уряду, всім міністрам і всім чиновникам мінімальну заробітну плату. І будуть гроші в державі. Ну, по-перше, ми всі допомагаємо зараз Донбасу і Луганську допомагаємо. У мене навіть на квартирі живуть люди безкоштовно з Донецька. Я їх приютила, бо вони, ну, я їх знаю давно, цих людей. І в них зараз безвихідна така ситуація, що повинна допомогти. Ми друг другу повинні допомогти. Якщо нам не допомагає государство, значить ми друг другу допомагаємо. Є два.
два абсолютно протилежні підходи. Перший підхід, який говорить про те, що жертвувати мають капіталісти багаті, ті, хто наверху, і другий, який каже, що жертвувати мають всі. От, затягуємо паски, зараз так, такі часи, розумієте, треба зрозуміти. Насправді у нас нема навіть прогресивного оподаткування, у нас нема навіть ефективного антиофшорного законодавства. У нас нема податку на розкіш, у нас не збирається там, скажімо, земельний податок, купа речей от, абсолютно банальних, да? Дуже очевидних, дуже на поверхні, яких немає. Тобто капіталісти, вони не те, що чимось жертвують, вони навпаки жирують. Там статки Коломойського за останній рік там збільшилися на 30%. От, ну, до кого питання? Звідки ти знаєш, що вони збільшилися на 30%? Фокус, здається, писав. Ну, буквально сьогодні викладач в інституті це розповідав. Можна розмовляти, садитися за стол переговорів з діючою владою по поводу, може бути, уменьшення якихось льгот, які практично не діють. Да, но комунальні услуги, пенсію не повинні обов'язково трогати. Ні в коєму випадку. Виплати до и разы выплаты, которые положены, не нужно превращать в абсурд. На этом, на тех минимумах, которые они хотят сократить, государство не разбогатеет. Но мы же тем самым, они же настраивают именно социальную часть людей против себя, да, против того, что мы, допустим, стремимся построить правовое государство какое-то. Но если мы хотим правовое государство, давайте сядем за стол переговоров, выделим каких-то от каждой организации. И сядем прекрасно, мы все взрослые люди, мы можем найти консенсус. Да я щодня жертвую своєю, ну, я, як і інші люди, які живуть з найманої праці, ми, власне кажучи, нам особливо нема чим жертвувати, ми щодня працюємо і виробляємо цей надлишковий продукт, який отримують капіталісти. І вимагати від нас, від усіх жертвувати чимось порівну, це якось трохи лицемірно і, здається, це не має сенсу. Ми з Марічкою давно, з самого початку Євромайдану і потім після початку війни, домовилися, що жодних витрат і жодних відпустків, поки в країні не буде добра ситуація. Тому гроші ми і так економимо, якщо є можливість, то одразу віддаємо її на війну або на благочинність, пов'язану з хлопцями, що покалічені дами повертаються. А зарплата депутатська, вона і так вже урізана з початку року. Зараз нам мають коротити кількість помічників з 4 до 2. Ну, я не знаю, чим ще додатково можу пожертвувати, бо там в мене машина загинула в АТО, там хлопці її просто уронили трохи. Ну, дійсно, вони просто фізично були вистежені, я навіть слова нічого не сказав. Чим готовий пожертвувати? Готовий працювати, щоб принаймні ініціативи формувати нормальні. Поки що у мене, наприклад, там немає нормального спілкування з дітьми і доходів нормальних, до речі, немає, як, ну, з точки зору тих, які раніше в мене колись були. А нам зараз кажуть, що все треба, все для фронту, все для победи. Давайте забудемо образування, медицину, соціальне забезпечення. Давайте все, все зараз треба тільки думати о війні. Ну, дело-то как раз в том, что вообще вот эту всю ситуацию, в том числе и войну, может закончить только как раз внимание к этим темам, которыми нам предлагают жертвы. Управление рада, большая тюрьма, народа.